Дмитр. На четвертому триває 17.15 за Києвом. В ефірі програма «Опорі». У студії я, Валерія Сергієва. І о цій годині будемо говорити з нашими гостями в студії, з нашою гостею в студії. Будемо говорити про мітинги підприємців, наскільки реалістичний бюджет 2021 року. І не оминемо питання реформи освіти. Та також поговоримо, хто з політиків став головним розчаруванням року для українців. Але перш ніж перейдемо до тем, нагадаю, що протягом нашого етеру ви можете долучитися до нього, відповідаючи на запитання дня. Сьогодні запитання звучить так. На вашу думку, як зміниться ваш заробіток наступного року? Якщо вважаєте, що він зросте, телефонуйте 0800 500 411. Якщо він не зміниться, то 0800 500 522 ваш телефон. Якщо ж ви вбачаєте, що він зменшиться, то набираєте 0800 500 422 підсумки голосування. Будемо підбувати у повечір'ї о 19.45. Ну і тим часом про гроші загальноукраїнські, про весь наш з вами бюджет на наступний рік. Отже, бюджет на наступний рік реалістичний. Це його основна ознака, заявив в етері 4 каналу міністр фінансів Сергій Марченко після ухвалення державного кошторису. Він зазначив, уряд міг зменшити дефіцит на 0,5% між першим і другим читаннями, і проблем з покриттям недостачі не буде. В цьому році у нас дефіцит бюджету 7,5% ВВП. Ми не плачемо, не розказуємо, що у нас проблеми, хоча дійсно ситуація в певний період часу була критична. Зараз я можу впевнено сказати, що дефіцит бюджету цього року буде профінансований повністю. В цьому немає жодних сумнівів. Тому, якщо ми в наступному році знижуємо дефіцит на 2%, ця впевненість тільки зростає. Тому ці всі інсинуації з історії, що от ми не профінансуємо великий дефіцит бюджету, це все історія, яка не має під собою жодного обрахунку і підґрунтя. В цьому році профінансували, профінансуємо в наступному. Водночас колишній міністр закордонних справ Павло Клімкін в етері 4-го зауважив, що ухвалений кошторис – це бюджет виживання. І додав, що з ним навіть чинна влада не сперечається. Я би подивився на бюджет, ну, якимось там свіжими новими очима. А ми намагаємося різати, знаєте, те саме і відрізати шматки, і переглядати, перекладати з одного кошику в інший. Так нічого не буде. Тобто потрібен абсолютно новий підхід до бюджету. А зараз це все от така логіка, як була роки тому. І от це моя позиція. Я це казав і тоді, коли був ще міністром. А зараз, в умовах кризи, я наголошую, що цей бюджет от в такому вигляді – це бюджет просто виживання, нічого більше. Нагадаю, вчора Верховна Рада ухвалила державний бюджет на 2021 рік. У ньому суттєво збільшили фінансування медицини. Якщо цьогоріч планували витратити 113 мільярдів гривень, то на наступний вже заклали 159. Хоча міністр охорони здоров'я Максим Степанов раніше зазначав, необхідно близько 300 мільярдів. Відчутно зросли видатки і на безпеку і оборону. Це майже 6% від внутрішнього валового продукту країни – 267 мільярдів гривень. Хоча і цього року Міністерство оборони та внутрішніх справ планували профінансувати на майже 246 мільярдів. Передбачили зростання витрат на освіту зі 145 до 174 мільярдів. Соціальний захист із 317 до 324. Та пенсійний фонд зі 173 до 204 мільярдів. Не забули депутати і про роботу Верховної Ради. Видатки на діяльність законодавчого органу збільшили на 20% із 2 до 2,5 мільярдів. Перепало також Офісу Президента, якому виділили на 300 мільйонів більше, ніж цьогоріч. Не і обговорювати усі ці теми якраз будемо з нашою гостею. Як я вже і казала, розкриваю карти, хто це Вікторія Войціцька, народна депутатка 8-го скликання, голова громадської спілки Національна освітня асоціація. І оскільки спілка освітня асоціація, пані Вікторія, то будемо з вами про статтю на освіту. Її туди заклали більше грошей, ніж минулого року, але до другого читання трошечки вкоротили. І як ви до цього ставитесь, наскільки це обмежує чи не обмежує взагалі нашу галузь освітню? Дякую за запитання. Воно насправді турбує кожного, хто має дітей, родини, освітян нас, наших, що буде з їх зарплатами, що буде і з рівнем навчання і освіти для дітей в наступному році. І чи взагалі держава і сьогоднішня влада визначає освіту, саме освіту,
як пріоритет. На жаль, те, що я бачу, те, що ми бачимо в своїй асоціації, це те, що із освіти зробили такого собі ЦАПа, відбувало і скоротили, наприклад, ті закладені 4 мільярди гривень, які мали би піти на освітню субвенцію, в тому числі, на місця. Їх порізали, скоротили, порівняно з тим, скільки це було в першому читанні заплановано, і про це, до речі, декілька депутатів під час якраз розгляду бюджету говорили і озвучували, і було зазначено, що за результатами першого кварталу чи там другого кварталу, можливо, повернуться до цього питання, можливо, і переглянуть ці цифри. Але ми з вами маємо розуміти одну просту річ, що бюджет, який нам був представлений, він, як на мене, трошки занадто такий, знаєте, позитивний або переоцінений з точки зору доходів і недооцінений з точки зору витрат. Коли ми говоримо про доходну частину, то я не вірю в ті цифри, які намалював Міністерство фінансів. В тому числі в тих податках, які збираються зібрати з бізнесу. Тому що якщо ми з вами побачимо на загальний тренд, на загальну тенденцію, то у зв'язку із локдауном, який у нас був з вами відповідно навесні, то локдаун, який у нас буде з вами в січні. Ніхто не знає, що буде і коли ми будемо отримувати вакцину, що взагалі буде у нас із пандемією. Я не вірю в те, що український бізнес, який сьогодні фактично на межі виживання, зможе згенерувати такий об'єм і доходів, і сплатити стільки податків, скільки тут закладено. Дуже наведу простий приклад також, який стосується освіти. Ті батьки, які нас сьогодні дивляться, напевно, завжди задаються собі питанням, чому їх діти не мають якісних підручників, а чому вони, наприклад, мають використовувати підручники, які були надруковані ще 4-5 років тому? Чому не йде оновлення? Бо, на жаль, у нас з вами ситуація, коли тимчасово виконуючий обов'язки міністр не зацікавлені, напевно, в тому, щоб відстоювати права наших якраз учнів в тому, щоб отримувати якісні підручники, і заклали на наступний рік бюджет такий самий, як і за минулий рік. Хоча нам треба видати більше, ніж 300 тисяч нових примірників, нових підручників. А вони ж передаються в школах. Правильно, вони то передаються, але навіть елементарно за санітарними нормами, ну, ви не дасте дитині підручник, якому вже 6-7 років. Ви пам'ятаєте ще з часів навчання в школі, в якому вони вже в стані. Це перше. Друге, у нас, слава Богу, вже втілюється програма нової української школи. І, в принципі, мали би переглядатися, відповідно, і сам зміст підручників. Але якщо нема грошей на те, щоб писати нові підручники, на те, щоб їх друкувати, то як дитина буде вчитися за новими підручниками, а насправді використовувати те, що було 10 років тому? Не онлайн підручники. Це дуже правильне питання. І це те, що нам обіцяли в вигляді такої дуже, знаєте, красивої фрази «диджиталізація всієї країни, ми от зробимо крок вперед в наступне століття», але і візит нині там, тому що треба було створювати так звану національну платформу освітню, електронну, яка би використовувалась як платформа, як фундамент для того, щоб потім на нього долучати і електронні підручники. Бо електронні підручники – це не PDF або просто копії, да, підручників. Це є інструмент для навчання. Жодного електронного підручника не була розробка, профінансована державою. Оця платформа, яку нам розповідали, що вона вже зараз має запрацювати, ну, ніхто її не займається. Хоча у нас навіть є спеціальне міністерство, яке якраз мало би сприяти тому, що такі новітні технології мали би насправді втілюватися. Я вже мовчу про елементарні питання наявності інтернету в багатьох українських школах. Їх трошечки перервемо тему про освіту, тому що нас чекає на зв'язку наш кореспондент, аби розповісти нам в прямому етері про те, що відбувається на Майдані Незалежності. Там другий день, нагадаю, триває акція ФОПів. Малі підприємці вийшли проти запровадження карантину та реєстраторів розрахункових операцій. Що нині відбувається у середмісті, знає наш журналіст Олександр Киричок. Олександре, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, скільки зараз протестувальників, який план дій залишається ще на одну ніч? І що взагалі відбувається просто зараз там? Вітаю, колеги. Ситуація тут досі лишається трішки напруженою. Візуально людей стало трохи менше, ніж було. Періодично ФОПи відганяють від себе людей, котрі хочуть відкрито йти на конфлікт із поліцією. Так сказати,
людей. Повторюся, періодично ФОПи відганяють від себе людей, котрі хочуть йти на відкритий конфлікт із поліцією, так сказати, провокаторів. Це звучить досить дивно, але це дійсно так. Молодики до 20 років, вони губляться в натовпі серед ФОПів, а потім від їх імені йдуть на відкритий конфлікт із силовиками, тим самим провокують їх жорстко розігнати всіх тут присутніх ФОПів. За час, поки ми тут перебували, ми побачили вже трьох таких агентів. ФОПи їх вичислили та нагнали звідси, аби не робити ситуацію, котра нині тут, ще гіршою. Раніше сьогодні силовики вже забрали у ФОПів палатки, які вони поставили для того, аби грітися. Наступна їхня ціль, на думку активістів, це генератор, з допомогою якого вони гріють воду, аби пити теплий чай. Хочу повідомити, що зараз періодично відбуваються ротації серед силовиків. Щоразу, коли повз проходить хоча б декілька силовиків, люди стають в живий щит довкола свого майна і генератора і захищають його, аби до нього не дісталися силовики. Поруч із нами на Майдані зараз дуже багато бійців Нацгвардії, працює дуже багато силовиків із поліції діалогу, і поки що вони нібито контролюють ситуацію, але все одно досить напружено, як ми можемо бачити. Силовики, котрі стояли на початку за 50 метрів від цього натовпу, періодично підходять ближче. Люди побоюються, що вони все-таки хочуть силою забрати той генератор, який вони використовують, для того, аби гріти воду. Або силовики просто хочуть також попити чайку. В людей ми поцікавилися, які будуть подальші плани. Плани подальші такі. Навіть не дивлячись на те, що ніч доведеться провести на ногах і в холоді, вони залишаються тут. І вони досить зібрані, досить серйозно налаштовані. І завтра також вони будуть тут. Студія, в мене поки що вся інформація. Передаю вам слово. Олександре, спасибі тобі за твою роботу. Дякуємо і за інформацію, яку ми завдяки тобі отримали. Олександр Кричок, наш кореспондент, він працює на Майдані Незалежності і стежить за тим, як триває там акція підприємців, які вже другий день залишаються на Майдані Незалежності. Нагадаю, що Вікторія Войціцька, колишня народна депутатка, разом з нами в студії. Пані Вікторія, як ви взагалі дивитесь на ці протести? З одного боку, ми завжди з повагою ставимось так до вияву народних настроїв, коли це дійсно там дійсно під підприємці, там в них багатьох дійсно щирі наміри, щирі вимоги, емоції, з якими вони вийшли. Але з іншого боку, ці вимоги, вони ставлять запитання певні, так? Це вимога, наприклад, скасувати взагалі локдаун, коли ми розуміємо, що він потрібний країні, так? З іншого боку, це вимога скасувати взагалі впровадження касових апаратів, коли це теж спірна норма, так? Яка тінізує бізнес, яка тінізує контрабанду і дозволяє їй працювати. Тому як ви ставитесь до цих акцій, які підґрунтя вони мають, чи треба йти на їхні вимоги? Перш за все, я дуже б хотіла, щоб в Україні всі платили податки і не уникали сплати податків. І робили все для того, щоб система сплати податків була абсолютно прозорою. І щоб я, коли я купую товар або послугу у ФОПу, могла подивитися, чи ФОП цей сплатив податки. Насправді, це ж була одна із ключових таких ідей фіскалізації, щоб ми, як споживачі, мали можливість переконатися в тому, що ми, коли купуємо послугу або товар, той, хто її надає або продає, сплатив податки. Бо я плачу свої податки. Я хочу так само, щоб будь-хто інший, хто за рахунок моїх грошей отримує доходи, також сплачує податки. Тепер давайте розберемося в двох компонентах сьогоднішньої акції. Перший компонент, який пов'язаний з фіскалізацією, ну він же стосується не 21-го року, а 22-го року. Тому в мене питання, чому сьогодні постало це питання, а не, наприклад, тоді, коли будуть розглядатися можливий черговий переніс фіскалізації ще на один рік. Можливо, протягом наступного року можна було б знайти якраз і інструменти для того, щоб і заспокоїти тих самих підприємців, а саме запропонувати їм 2-3 роки відсутності будь-яких перевірок. Да? Тобто ми, як держава, вимагаємо, щоб люди платили податки прозоро, а відповідна держава бере на себе відповідальність, що вона не буде рухати цих підприємців. І саме безпосередньо споживачі будуть фактично контролювати, чи дійсно сплачуються податки, чи дійсно бізнес працює чесно і відкрито. І тоді б це б зняло цю напругу. Ну, моє особисте переконання. Друге, мені здається, друга вимога щодо якраз локдауну, вона штучна. Вона, знаєте, придумана для того, щоб прив'язати
причину проведення цих мітингів саме зараз, напередодні введенням локдауну? Бо перше моє питання з вами вже, я вам його озвучила, його можна було б вирішувати протягом року. І я тут з вами повністю погоджуюся, що сьогоднішню ситуацію з коронакризою країна опинилася дійсно на межі прийняття рішення. Або ми заходимо абсолютно піке і нас накриває ця хвиля цунамі епідемії, або ми все ж таки пробуємо зробити все, щоб уповільнити розповсюдження цього жахливої хвороби. Тому друге питання, ну, тут якраз по локдауну, мені здається, воно більш надуманим, хоча також, знаєте, розумію людей після історії епіцентрів і велюрів, коли всіх закривали, в тому числі базари, а були ті, хто наближений до влади і мав можливість заробляти гроші. Оця несправедливість, напевно, вона і якраз дає оцю додаткову енергію для таких протестів. От так, от цікаво, тут просто є два різні, можливо, наприклад, одні, там, можливо, у вас свій варіант, але є, якщо брати різні полярні думки з того, що це за протести, можна брати одну думку, що хтось їх, і вона лунає також від експертного середовища, про те, що кимось політично вони підштовхуються, ці протести, хтось вкладає гроші, керує, і мета не стільки в касових апаратах, скільки там в дестабілізації ситуації, в тому, щоб вплинути на владу загалом і на рейтинги влади. І, можливо, є такі якісь корені і спонсори. З іншого боку, кажуть, що так, вимоги вони досить такі спірні, але насправді виходять через те, що вже просто загалом утискають бізнес в країні, їм некомфортно працювати, їм важко, податкова система до них не дружня. І це вже такий просто вияв емоцій вже за все в підприємців. З огляду на те, якою може бути причина, як її вирішувати? Якщо це народний гнів, просто вже таке напруження, так, яке виливається за весь цей час, то як можна його вирішити? Наприклад, звільнити голову комітету Верховної Ради з питань, так, фінансів, податків Данила Гетьманцева, до якого, ну, якого найбільше не люблять, так, підприємців, яких конфлікт, змінити міністра. Що вони можуть зробити, аби трошечки зменшити цю напругу? Запропонувати, влада має варіант. Ну, перше, прийти до людей. Та? І не боятися спілкування з людьми, якщо є розуміння, що це є не штучно створений конфлікт, або що не якась велика сила, або декілька сил використовують людей заради досягнення, як ви кажете правильно, більшої мети, розхидування човника, як то кажуть. І тут, до речі, трошки відступлюся, дуже показовим буде, якщо будуть продовження, то будуть доєднуватися інші групи, ну, наприклад, будуть звозити певні олігархічні групи своїх шахтарів. Ну, як це було свого часу, ще в 2014-2015 році, коли шантажували тодішню владу. Якщо почнуть якимось чином інші групи людей формувати і привозити на Майдан, якщо не буде природнього процесу доєднання різних верств суспільства на підтримку якраз оцього ФОПівського Майдану, а будуть отакими колоннами довозити інших представників інших галузей або і там інших зайнятостей, то тоді, можливо, ми можемо з вами говорити, що дійсно це більший план, да, ідея, стратегія. І це лунає, до речі, з каналів груп, які там контролюються, в тому числі людьми, які наближені до Путіна і кампанії, де йде мова зараз, чим далі, тим більше, про перевибору, необхідність перевиборів Верховної Ради в наступному році. І це може бути частиною якраз плану. З точки зору ФОПів, я думаю, що їх можна заспокоїти, якщо влада повернеться до них обличчям і скаже чесно. Ми розуміємо, що сьогоднішні податкові органи, Служба безпеки, прокуратура, будь-хто на місцях – це каральні органи, які, на жаль, не дають вам нормально жити. Да? Вони з вас вимагають хабарі чи не кожного дня, і ви не можете нормально, відповідно, розвиватися. Тому ми беремо, як держава, на себе зобов'язання дати вам канікули 2-3 роки на перевірку. Але коли ми говоримо про фіскалізацію, давайте ми вам також допоможемо підготуватися до цього процесу протягом наступного року. Розкажемо вам, як організувати весь цей процес, покажемо, як він буде працювати. Я нагадую, що відтермінування було ще попередній рік, і, здається, ще й поза попередній, можливо, за вашою каденцією, ні, ви не було тоді цього питання. Ні, я пам'ятаю, що насправді ідея фіскалізації була запроваджена як
як комуніковано представниками сьогоднішньої політичної сили ЄС. Пані Южаніна, тодішня очільниця комітету, якраз вона пропонувала, що давайте підемо таким шляхом. Так і вона не розповідала про те, а як зробити так, щоб люди не відчули на себе якраз тягар оцього додаткового перевірок, додаткового напруження і пресінгу з боку контролюючих органів. Так, просто тоді вже були компроміси в тому, що впроваджуємо ні, не зараз. Давайте ми відтерміновуємо. От ви вже знаєте, як ми його прийняли, законопроект, яким чином це буде впроваджуватись, але дію законопроекту ми ставимо там через рік-півтора. Ага. І тим паче навіть тоді поступово. Спочатку одна група, потім інша, друга, потім третя. Да. Так. Ага. І саме для того, щоб люди підготувались. І такий компроміс, от вам там за цей час ви отримаєте якісь роз'яснення, якусь інформацію, ага, там і все тому подібне. Але просто, як виявилось, за цей час ніхто не готувався, просто наприкінці цього терміну знову вийшли на протести проти впровадження і відтерміновувати. Тому чи допоможе така норма, такий компроміс, щоб дати час на підготовку, якщо потім знову виходять і вимагають того ж самого відтермінування, або, як зараз кажуть, взагалі скасування. Тобто вони навіть не готові відтерміновувати. Вони вже кажуть, ви відтермінували, а нам потрібно скасування, тому ми не заспокоїмось, поки ви не скасуєте взагалі впровадження. От я розмовляла з величезною кількістю представників якраз ФОПів, і багато з них, які чемно платять податки, показують свої прибутки, кажуть, ну, почекайте, ну, не може бути такого, щоб не був нормальної звітності. Не може бути такого, щоб ФОП не мав можливості відзвітувати про свої доходи і заплатити відповідні податки. Приховування податків – це не найкращий шлях, насправді, для розвитку країни. І ми всі хочемо, щоб люди отримали гідні пенсії, гідні зарплати, але звідкись треба ж і гроші також генерувати. Прекрасно знаємо, що наше суспільство, воно дуже поляризоване, бо знає, що в часи, коли приватний бізнес зводить кінці з кінцями, у нас є певна група людей, які, керуючись політичним впливом, через прийняття відповідних рішень на рівні уряду, Верховної Ради, забезпечують собі надприбутки. І вони бачать це на власні очі, вони бачать, як продовжують збагачуватись бюрократи, як корупція, яка була, така і залишається, тільки квітне. І тому от відчуття несправедливості і виводить в тому числі людей на вулиці. Давайте поговоримо ще про це із діючим народним депутатом Олексій Кучеренко. Народний депутат від фракції «Батьківщини» з нами на зв'язку. Пане Олексію, доброго вечора вам. Пане Олексію, ви нас чуєте? Пане Олексію? Так, ми спробуємо повернути зв'язок і обговорити з паном Олексієм. І питання бюджету також, який напередодні ухвалили в Верховній Раді. І, до речі, цікаво про підтримку, поки будемо так відновлювати зв'язок, про підтримку, яку виділила держава підприємцям. Дійсно, це в контексті локдауну, що не можемо його не вводити, але потрібно якось допомагати просто в цей час. Як цю ініціативу, які вже проголосували, оцінити, чи з того, що треба і можна, так, з попиту і можливостей українських, наскільки це гарний варіант? Залишити людей взагалі без копійки, як це було навесні, це був би поганий варіант. Дати їм можливість хоча б якусь копійку отримати для того, щоб протриматися місяць, це, звичайно, вихід. Але, як з'ясувалося, всі у нас плохі наміри закінчуються, розбиваються об скелі бюрократії. От сьогодні я бачила, як декілька ФОПів намагалися якраз і податися через додаток «Дію» на те, щоб отримати відповідні компенсації. Але система їм видала інформацію, що їх КВЕДи не підходять під те, щоб отримати цю компенсацію. Тобто є нюанси, про які чомусь людям не говорять. Обговоримо трошки далі, поки в нас є на зв'язку Олексій Кучеренко. Пане Олексію, вітаю вас. Да, добрий день. Нам коротко оцініть, будь ласка, ситуацію, яка відбувається на Майдані Незалежності. Чи треба ухвалювати зміни, яких вимагає протестувальники? Вимагають прибрати локдаун і прибрати взагалі впровадження касових апаратів для ось цих малих підприємців? Ну, в цій країні завжди хтось щось вимагає. Треба завжди знаходити виважене рішення. Ну, як на мене, було запропоновано абсолютно виважене рішення. 319 депутатів його підтримало з різних фракцій. Просто відтермінували все. Просто там для певних категорій скасували ці. Тому, як на мене, тут же чомусь політика. Більше політики, ніж здорового глузду.
локдаун, це до уряду, це його компетенція на сьогодні. Те, що треба врегулювати нормально проблеми для того, щоб збалансувати інтереси тих, хто отримує з бюджету гроші, це медики, вчителі, освітяни, розумієте, там ми ж в бюджеті та заклали для них підвищення окладів, підвищення заробітної платні. Треба для цього нормально шукати джерела і обкладати, безумовно, в першу чергу наших олігархів податками, але і той бізнес, який за обсягами достатньо великий або працює на великий бізнес. Ми ж розуміємо, про що ми говоримо, коли в будь-якому великому торгівельному центрі, в торгівельній мережі або в ресторанних мережах, там все тримається на ФОПах. І бари, і магазини з великим обігом. Ну дайте хоч один аргумент, чому вони не мають платити податки. Малі бізнесмени точно не мають навіть і податки платити, я думаю, і героїв не потрібно, якщо там стоять, торгують на базарі, чи на то, або невеличкі обсяги. Але якщо величезні обсяги, ну скажімо, Санахант, самий люксовий магазин, шоп з одягом на Грушевського, так само, до речі, ФОП. Ну, ми його теж будемо звільняти від податків. Ну, давайте, тут треба ж серйозна розмова, і мені здається, просто підігрівають і політизують. Навіщо? Ну, трошки пізніше стане зрозуміло. Мені здається, що це якийсь політичний сценарій починає розгортатися. Не думаю, що він піде на користь держави. Тому я би пропонував всім готуватися до зустрічі нового року. По локдауну дійсно там можна дискутувати, яка ступінь цього локдауну, наскільки, щоб дійсно не загубити малий бізнес, але приймати так, вибори. Зрозуміли. Ще є запитання по бюджету, які напередодні ухвалили народні депутати, в тому числі голосами фракції «Батьківщини». Хоча гострої потреби такої не було, тому що у «Слуги народу» в принципі набиралось там, ну, майже 226 голосів. Чому «Батьківщина», яка критикувала бюджет і взагалі дії уряду, все ж таки проголосувала за нього? Ну, по-перше, я хочу нагадати, що ми підтримували бюджети в першому читанні, але з абсолютно конкретними вимогами. Тому були голоси чи ні, в нас є своя позиція, і якщо наші вимоги по підвищенню заробітної платні для медиків, для освітян, по створенню медичного фонду, по поверненню акцизу на рівень місцевих бюджетів, всі вимоги, по суті, були виконані. Тому, ну, не знаю, як, чому ставити так питання. А от ОПЗЖ було проти, скажімо, і ЄС було проти, а «Батьківщина» за. То ми мали разом з ОПЗЖ голосувати. Розумієте, тут така ситуація, як би ти не проголосував, завжди хтось буде незадоволений. Тому я особисто до цього ставлюся дуже філософськи. Розумієте, це як в родині. Завжди хтось чимось незадоволений. Нічого страшного, будемо жити далі. Це наша країна, тому якось будемо жити. «Батьківщина» просто себе офіційно так називає опозицією, і завжди, в принципі, коли без неї можуть обійтися, без її голосів, воліють не голосувати. І тут, в принципі, була та ситуація, де можна було свою позицію опозиційно тримати. Я просто хочу в цьому контексті запитати, тоді виходить так, що цей бюджет вас влаштовує, ви вважаєте його збалансованим і якісним? Скажіть, будь ласка, вибачте, я так жорстко на зустріч. Скажіть, будь ласка, а вас влаштовує ваш родинний бюджет? Я це питання можу адресувати до мільйонів українців. Завжди він не влаштовує. Завжди хтось не задоволений. Ось в мене п'ятеро дітей. Як би я не поділив гроші, вони завжди чимось будуть незадоволені. Але ж якийсь алгоритм розподілу грошей має бути чи ні? Так само і цей бюджет. Це певний алгоритм розподілу грошей і певних зобов'язань по зростанню статей витрат. Тому ми, в принципі, обирали між поганим сценарієм і дуже поганим сценарієм. І цей бюджет ми будемо вимагати, щоб він виконувався, і уряд виконував свої обіцянки, які ми пообіцяли прямо з трибуни Верховної Ради виконати стосовно виконання цього бюджету. Тому це не є предметом опозиції. Опозиційність буде полягати в тому і в вимозі повного контролю за діями уряду, і повної прозорості, наповнення бюджету і усунення всіляких схем, і цільового використання, і використання цього бюджету. Так, ось пане Олексію, почули. Дякуємо. Дякую. Є ще запитання. Дякую. В нашої гості до вас. Якщо можна, будь ласка, від Вікторії Войціцької. Пане Олексію, доброго дня. У мене два коротеньких питання. Сергій Євтушок, ваш колега, вчора, коли приймали бюджет, дуже різко
прокритикував позицію уряду щодо відсутності 3 мільярдів гривень на освітню субвенцію, яка мала би йти на місця. І я так розумію, що ніяких змін не було з цього приводу внесено. То як же ж ви тоді могли голосувати за бюджет, де не вистачає на освіту на місцях 3 мільярда? А друге питання стосується того, що чи підтримуєте ви сьогоднішню новину, рішення, яке збирається прийняти Кабінет міністрів по збільшенню ціни на електроенергію для населення? Бо це ж також призведе до того, що треба буде шукати нові гроші на субсидії для населення, які не закладені в цей бюджет. Я вибачаюсь, сьогодні, згідно після прийняття закону про ринок електроенергії, завдяки попередникам, за які, до речі, ніколи Батьківщина не голосувала, а голосували Самопоміч. Ні, Самопоміч не голосувано, пане Олексій, не голосувала. Я вам зараз ви підійдете до мене в Верховній Раді, я вам покажу, як до останнього голосувала. Я вам сьогодні покажу обов'язково на останньому голосуванні. Давайте. Зіскочили, але довели його до фінального, цей законопроект. Я його дуже добре за історію знаю. І саме, до речі, почитайте гатра і запевнення ваших лідерів, вони завжди казали, що вони підтримують цей ринок електроенергії. Я вам обов'язково це покажу. Так що про населення? Тому пояснення. Пояснення сьогодні. Після прийняття закону про ринок електроенергії і його започаткування урядом Гройсмана, а потім і урядом відповідним «Слуг народу», це вже повноваження уряду України. Ми, безумовно, цим вкрай не задоволені. Але це повноваження уряду України. Що стосується Сергія Євтушка, то ще раз пояснюю, що Сергій Євтушок правильно казав, що не вистачає субвенції, але після того, як повернули акциз на рівень місцевих бюджетів, це приблизно 8 мільярдів гривень. І, власне кажучи, це питання врегулювалося само собою. Тому фракція «Батьківщини» дуже логічно завжди діє. Повірте мені, ми за цим дуже пильно стежимо. Спасибі вам, пане Олексію, за те, що знайшли час долучитись до нашого етеру. Дякуємо вам за ваші коментарі. Олексій Кучеренко, народний депутат від фракції «Батьківщини», був разом з нами. Не ставила я запитання панові Олексію про те, чи отримували якісь вигоди або обіцянки у фракції в обмін на голосування за бюджет, тому що, вочевидь, на це запитання ніхто не скаже так. І тут треба конкретні звинувачення висувати в разі чого. Але, от, пані Вікторія, ви просто розкажете, як це в парламенті відбувається, можливо, тому що тут в цьому контексті традиція, мабуть, не змінилася, що коли шукають голоси від різних фракцій, щось пропонують цим фракціям. І от Ярослав Железняк, народний депутат з «Голосу», він, якби так, акцентував для роздумів цікавий збіг, що, в принципі, спочатку проголосували бюджет такою кількістю голосів, а потім кадрові ротації в Кабміні відбуваються, плануються, так, і там певні люди призначаються, вони звільняють якісь посади, на які, можливо, когось іншого призначать. Можливо, це є предметом домовленостей? Скоріше за все, так, бо якщо подивитися на поведінку «Батьківщини» в попередній каденції, вони ніколи не голосували за бюджет, будучи в опозиції. А тут, будучи начебто в опозиції, вони дійсно підтримали його. І це виглядає трохи дивно, адже зауважень від членів фракції щодо самого бюджету було дуже багато. І коли говориться про повернення акцизу на місця, то оці 8 мільярдів, вони насправді мають йти на абсолютно інші потреби. І в тому числі і на сплату зарплат медикам, і на відповідно інші програми, які пов'язані з місцевим самоврядуванням. І зовсім не пов'язані вони з освітою. Тому все одно не буде на місцях вистачати цих 3 мільярдів, які мали би йти. Але побачимо, як воно буде далі. І з того, що я розумію, з інформацією, якою володію, від тих колег, яких я знаю по парламенту, я розумію, що тісно йшла мова про, в тому числі, можливість отримання портфелю, наприклад, міністра АПК. І тут дивна, знаєте, яка ситуація. Або це молоді розвели старих політиків, або якась дивна взагалі рокіровка, бо зазвичай, якщо є домовленості, то спочатку виконуються домовленості по призначенням на посади відповідні, да? Умовно, призначається уряд, а після того вже голосується за бюджет. Або якісь інші там посади іде призначення тих чи інших людей. А тут спочатку прийняли бюджет, а тепер ще не зрозуміло, чи будуть ті чи інші кандидатури дійсно підтримані. Ми ж з вами
слідкували вчора за баталією на засіданні фракції «Слуг народу», де навіть збирали листки і де депутати позначали свою позицію по тому чи іншому кандидату. Тобто на момент вже прийнятого бюджету всередині самої фракції «Слуги народу» не було одностайного 100% підтримку тих чи інших кандидатур на ті чи інші посади. До речі, ми маємо з вами пам'ятати, що в уряд Шмигаля сьогоднішній і ще і будуть пропонувати завтра ставити на голосування людину, пана Юрія Вітренка, на посаду віце-прем'єра, який, можливо, ще й буде міністром енергетики. Тому тут зрозуміло, що іде така перетасовка колоди, але чим це закінчиться, от не зрозуміло. Прізвища ці пригадати, і ми якраз докладніше поговоримо, хто, про що, кого планують кадрові зміни в уряді. Парламент підтримав відставку міністра у справах ветеранів Сергія Бесараба. За проголосував 251 депутат. А ось постанову про звільнення очільника відомства із захисту довкілля і природних ресурсів Романа Абрамовського зняли із порядку денного. За словами спікера Дмитра Разумкова, про це попросив профільний комітет. Водночас нардеп Олександр Корнієнко розповів, під час вчорашнього засідання монобільшості щодо відставки Абрамовського було багато дискусій. Окрім цього, напередодні «Слуги народу» провели співбесіди кандидатів на кількох нових міністрів. Заслухали 5 претендентів. Сьогодні кандидатури розглядатимуть профільні комітети парламенту, а голосуватимуть під склепінням вже у четвер. Так, Юрій Вітренко, колишній виконавчий директор «Нафтогазу», хоче стати першим віце-прем'єром і міністром енергетики. А ось відомство у справах ветеранів може очолити жінка-генерал Юлія Лапутіна. А голову Держгеокадастру Романа Лещенка пропонують на очільника Мінагрополітики, а керівника Держслужби геології та надр України Романа Опимаху на міністра екології. І сьогодні також профільний комітет Верховної Ради вже вдруге відхилив кандидатуру Сергія Шкарлета на посаду міністра голосів. За його підтримку не знайшлося. І у червні, коли Шкарлета призначили лише виконувачем обов'язків голови Міносвіти. Тобто поки що він залишається все одно керувати міністерством, але не на посаді міністра. Фактично нічого радикально не змінюється. Ось вам розкладка. Хто тут, що, чиї інтереси, якщо вам про це відомо? Давайте почнемо з простого питання про Шкарлета. Да? Ми ж всі знаємо про історію його плагіата в його науковій роботі. Багато інших питань щодо нього, його роботи. Питання в іншому. І ще раз, для уряду виявилося Міністерство освіти непріоритетним. І це дуже прикро. Дуже прикро. Бо освіта – це є фундамент для розвитку країни. Це фундамент для розвитку наших дітей. Для того, щоб вони могли себе реалізувати. Те, що в нас стільки часу тимчасово виконуючи обов'язки, які, до речі, не може затвердити рішення, які необхідні для того, щоб, наприклад, втілити нові підручники для 4 класу, на які чекає вся Україна. Таких питань безліч. І вони в підвищому такому стані, і сьогоднішні ТВО не може їх якби вирішити. Чому не можуть знайти заміну? От у мене питання. Ну, ми ж з вами пам'ятаємо цю крилату фразу про кадровий голод. Але мені здається, що це не питання кадрового голоду, а питання того, що сьогоднішня влада просто обмежена в своїх можливостях інтелектуально підійти і спробувати знайти тих людей, які є дійсно незаангажованими, які дійсно є проактивними, які є дійсно патріотичними. Вони дуже питання, бояться когось. Чи підуть вони, ці проактивні люди, в такий уряд? Абсолютно з цим погоджуюсь. Щодо міністра екології. Ну, в мене взагалі питання, чому його вирішили прибрати. Тут якраз може бути, він використана як оця розмінна монета, поміняти його на когось, хто буде забезпечувати якраз контроль над потоками. Бо Міністерство екології, там величезна кількість питань, дозволів, які стосуються українських надр, які стосуються того, щоб ті чи інші підприємства, які є страшними забруднювачами, або платили відповідні штрафи, або навпаки на це закривали очі. Тобто це дуже також важливе міністерство для нашого майбутнього. І сьогоднішній очільник, ну, я не бачила до нього, що були якісь конкретні такі серйозні, потужні претензії. Не щодо питань корупції, не щодо відсутності політики. Він якраз доволі така професійна, спокійна, адекватна людина. Тому, от, можливо, якраз він є тою розмінною монетою. А коли ми говоримо про інших, ну, напевно, дійсно, ми прийшли з вами до того моменту, коли Юрій Вітренко, це історія, коли намагаються знайти, по-перше, олігархічний консенсус, бо сьогодні в уряді
Шмигаля, його ж не просто так називають урядом Ріната Ахметова, бо в тому числі от НАБУ оприлюднила плівки, де йде мова про те, що пані Буславець, колишнє ТВО міністра енергетики, фактично її заангажували представники ДТЕК, і вона своїми рішеннями, які вона приймала на посаді ТВО, вона робила все для того, щоб фактично створювати додаткові преференції якраз для ДТЕК, щоб вони зробляли надприбутки за наш з вами рахунок. Тому Вітренка – це людина, яка працювала з одного боку в Нафтогазі, знає кухню Нафтогазу, а дуже чутливе зараз питання тарифів, питання ціни на газ. І його позиція завжди була публічною, що в ціні на газ, яку сьогодні ми маємо, закладена додаткова частка за транспортування, якою ми, ну, ми не користуємося. Ми видобуваємо український газ і його українським споживачам і продаємо. Да? І відповідно платити за транспортування через Європу, ну, це зайве, це те, що ми переплачуємо. А тут якраз трошки інша позиція у сьогоднішнього очільника Нафтогазу, і, можливо, Вітренко якраз міг би бути таким противагою для того, щоб переконати і керівництво Нафтогазу, і Міжнародний валютний фонд в тому, щоб переглянути діючу формулу, переглянути діючий підхід до тарифів, який може призвести до його якраз зниження. А це дуже необхідно сьогоднішній владі. Це перше. Друге, пан Вітренко, будучи в Нафтогазі, відповідав за так звану компанію «Укрнафта», де міноритарним акціонером є група «Приват», пан Коломойський. І пан Юрій зробив все для того, щоб існуючий конфлікт, який був між акціонерами Нафтогазом і «Приватом», його вирішити, закрити борги, які були штучно створені приватними якраз акціонерами перед «Укрнафтою», порішати, як так би мовити, питання. Він зрозумілий для групи «Приват» і для Коломойського. І, можливо, якраз в цьому оновленому уряді Шмигаля ми побачимо вже баланс сил, рівновагу Ахметова і Коломойського. А так, взагалі, це нагадує пінг-понг. Знаєте, коли один між двома олігархами енергетикою з по столу туди-сюди просто перекатують. Можливо, коротко скажете, кого б ви бачили, що дійсно треба замінити з міністрів, і це була б необхідна зміна? Точно нам потрібен адекватний міністр освіти, який би розумів цінність реформи. Бо без цього нема майбутнього. Хто би міг би оцей прапор, який був піднятий реформи української школи, і, до речі, дуже великий крок вперед зробила сьогоднішня Верховна Рада, прийнявши відповідний закон, почав би її втілювати, позбувався би той корупції, яка сьогодні існує на рівні міністерств і тих відомств, які відповідають за освіту. Тому тут має бути важкова така фігура, хто би в себе вірив і вірив в цю реформу, і міг би зробити все для того, щоб її втілити. Але з другого боку, де ж таку знайти сьогодні? От не те просто де ж знайти, можливо, де знайти там можна чи люди так, чи людина захоче, і чому зараз цікава інформація, цифри я хотілася б, щоб ви прокоментували, що президент Володимир Зеленський він став для українців головним розчаруванням цього року. 40% українців, це опитування центру Разумкова, на початку грудня його провели, і власне 42% українців назвали Зеленського розчаруванням року. І вже далі на другому місці з великим відривом, з 10% голосів іде Петро Порошенко. Ну і решта політики вже теж набагато менше. Чому так? І що це означає для сьогоднішнього? Дивіться, чи мене дивує розчарування? Ні, тому що для українців 73% Зеленський був хорошим хлопцем, який прийде і зробить щось, і от у кожного було своє бачення, а що ж він насправді зробить. Бо не програми не було, не було як такого розуміння, а що і як буде робитися, і людям це і не потрібно було. Просто хотіли, це був такий політичний цунамі, який хотіли знести, і знесли всю політичну еліту стару фактично, да? Більшість її. Тому те, що розчарування наступить рано чи пізно, це так. І це мене не дивує. Мене дивує інше, що маючи таку підтримку, людина отримала розчарування, не зробивши нічого для того, щоб реформувати країну. І от якщо б він дійсно робив зміни, впроваджував... Був камікадзе політичний. А він і так політичний камікадзе. Розумієте? Тільки це міг би бути політичний камікадзе, який би війшов в історію, а так він вляпається в історію. От все.
На цій ноті ми поставимо крапку в нашій програмі «Опорі». Подякую нашій гості Вікторія Войціцька, народна депутатка попереднього скликання, восьмого скликання, була з нами голова громадської спілки Національна освітня асоціація. Я вам щиро дякую за цікаву, як завжди, розмову. На цьому завершуємо нашу етерну годину. Я вам дякую за увагу, але далі в нашому етері буде цікаво, далі програми «І Чільний», «Повечір'я». Залишайтесь на четвертому. Thank you.